Вітаю, ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні шість піротехніків знешкодять 90 снарядів калібром 105 міліметрів та підривники до них у кар'єрі поблизу села Надрічне Требовлянського району. Зараз ви бачите, як піротехніки знешкоджували вибухонебезпечні предмети. Учора начальник сектору гуманітарного розмінування та піротехнічних робіт пожежно-рятувальної служби області Олександр Творецький розповідає, радіус вибуху цих снарядів – 600 метрів. У цьому селі снаряди відкопували протягом тижня на території 2 гектарів. Всього там виявили 229 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Це найбільша кількість знайдених вибухонебезпечних предметів в одному місці на Тернопільщині цього року. Роботи щодо пошуку, транспортування та знешкодження даних вибухонебезпечних предметів тривають і на даний час. По цій події була відкрита і класифікована надзвичайна ситуація техногенного характеру об'єктового рівня. На даний момент знешкоджено 4 артилерійських снаряди. Сьогодні роботи по знешкодженню тривають, вони будуть тривати сьогодні і завтра. Як я вже перед цим зазначав, плануємо знешкодити 188 артилерійських снарядів і 37 підривачів до них. Ми їх знешкоджуємо в спеціально відведених кар'єрах, знешкоджуємо методом таким, щоб несло саму меншу загрозу для довкілля, відповідно і обов'язково для життя та здоров'я. Дані боєприпаси несли значну небезпеку, тому що якщо по всіх нормативних документах стався ініціація та вибух їх на ґрунті відкритому, радіус розльоту уламків, шматків металу міг би становити до 600 метрів. Якщо враховувати, що всі дані боєприпаси не пройшли канал ствола і є невзведеними, можливо, що там за часів війни або стояв якийсь склад, тобто польовий розхідний склад, де зберігалися дані боєприпаси, або були позиції артилеристів, які виконували якісь свої завдання. Цю подію рятувальники кваліфікують як відкриту надзвичайну ситуацію техногенного характеру, розповідає Олександр Дворецький. На сьогодні в області є ще одна така ситуація поблизу села Вілія Шумського району. Там 16 вересня 2018 року піротехніки виявили і знешкодили близько 800 артснарядів часів Другої світової війни калібром 45 міліметрів на території 4 гектари. Сьогодні з 9 до 13 години у Тернополі не буде світла на вулиці Дністрянського, на вулиці Степана Бандери 27А, 42 та 38, а з 9.30 до 14 години на бульварі Тараса Шевченка 14, 16, 18 та 40. Електропостачання не буде через проведення ремонтних робіт. Про це новинам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Сімдесят дітей з Тернопільщини сьогодні близько 13-ї години повернуться з відпочинку в селищі Славському Львівської області. Батьки цих дітей – учасники російсько-української війни. Про це розповів співорганізатор поїздки Василь Конько. За його словами, діти відпочивали там 9 днів разом із 55 дітьми зі Сходу України. 15 дітей з Луганська привезла на відпочинок волонтерка з Луганська Олена Долшкова. Відпочинок в Карпатах нам дуже сподобався, бо це не тільки веселий, дружній, комфортний відпочинок, а ще дуже змістовний. Бо наші діти побували і в Тустані, і піднялися на Захара Беркута, і віддали Мукачева, його знаменитий замок Паланок, і піднялися в гори. Кожен день були змагання, кожен день були різні конкурси, проявили всі свої таланти, здружилися. Це чудовий відпочинок, він запам'ятається надовго. Кожен вечір дискотеки. Ми ходимо кожен день на екскурсії. Мені дуже подобається в Карпатах. Я хочу сюди ще раз приїхати. Оплатили поїздку волонтери та підприємці, каже Василь Конько. Вирушили діти з Тернопільщини 15 жовтня.
Поїздку організували волонтери громадської організації «Схід і Захід Єдині». За 5 років члени громадської організації «Схід та Захід Єдині» відправили на відпочинок 5940 дітей, батьки яких брали участь в російсько-українській війні. Громадська організація «Схід та Захід Єдині» заснована у 2014 році, розповів Василь Конько. За його словами, її члени також займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у війні на сході України. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 19 до 21 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.